Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Балачки на кухні». Сьогодні будемо пекти паску за рецептом моєї бабусі. Вона за своє життя спекла не одну сотню пасок, весільних короводів та киток. Коли її запитала про рецепт, вона мені посміхнулася і сказала, каже, я не знаю, що тобі сказати. Він на око. Ну, я вмію проводити кулінарні допити, тому тепер цей рецепт не на око, а має свою структуру, має свої грами, мілілітри, всі інгредієнти мають. Отож, якщо вас зацікавить цей рецепт, запрошую до перегляду, я розповім всі тонкощі вимішування, а також випікання таких пасок. Для приготування паски нам знадобиться 0,5 літра молока. Звісно, що на паску заміс робиться на більшу порцію. Я зараз просто, щоб показати, роблю на пів літри. Отже, на пів літри молока нам знадобиться 3 яйця, 50 грам масла, 40 мл олії, 50 грам родзинок. Вони вже в мене були вимочені у воді. Надалі мені їх просто буде потрібно відкинути ще на паперовий рушник, пересушити, зайву вологу забрати та обваляти в борошні. 40 грам сметани, стакан цукру або 235 грам, якщо ви будете важити, 5 мл горілки, щіпка солі, дріжджі 50 грам або сухих 2 пачки. На пачці у мене написано, що от одна пачка 7 грам сухих відповідає 25 грамам живих дріжджів. Ви у себе на пачці також читаєте, як у вас зазначено. Пачка ванільного цукру. Якщо не родзинки маєте бажання додавати, додавайте цукати. Цукати також потрібно попередньо замочити. Можете замочувати у воді, як я робила, можете в коньяку, ромі, ну це вже... Це вже якби така сучасна вигадка, колись замочували у воді. Борошно, як то кажуть, завжди було на око, скільки візьме тісто. Скільки воно в нас візьме, ми будемо бачити по ходу справи. Я буду міряти міркою стакан. В стакані 160 грам, тому домовимося, я вам потім скажу, скільки всього у мене забрало. Будемо вже так стаканами міряти. Борошно у мене просіяне, от просто щойно просіяне. Тому воно таке більш пухкіше. Ну і ви, відповідно, також не злеженого борошна будете, звісно, пекти із щойно просіяного. Тому орієнтир у нас буде плюс-мінус одинаковий. Що ми будемо робити для початку? Для початку вильємо молоко. Який принцип у нас підігріву молока для замісу цього тіста? Зазвичай ми трошки підігріваємо молоко для того, щоб була прийнятна температура, щоб не запарити дріжджі. Всі ми це знаємо. Тут у нас молоко мусить перекипіти з олією і тоді вже охолоджуватися до того стану, який нам потрібний для дріжджів. Тому виливаю олію до молока і ставлю їх проварюватися. Так, молоко проварилось. Воно там не кипіло, там, знаєте, як суп там чи борщ. Воно добре все прогрілось і олія розчинилась з молоком. Ось така консистенція. Отож, я його несу охолоджуватись. Як це буде діло? Я взяла миску, так зараз вставлю, а сюди додам холодної води, щоб швидше було. Зараз занесу тільки на інший стіл. А ми вже далі займемося далі процесом. Візьмемо зараз, зіб'ємо яйця окремо. Ось 3 яйця. Ну, загалом на літру йде 5 яєць. У мене це великі, нульовка яйця. Ну, знаєте, на пів літри 2,5 яйця якось ніяк. Але вихід який? Нам вже потрібно буде яйця для змазування. От я його зараз зіб'ю. І додам до тіста просто не весь об'єм. Я трошки залишу для того, щоб потім було чим помазати пасочки. Ну, як зіб'ю? Я просто добре перемішаю. Це не той стан, щоб аж там піна стояла, там тощо. Такі, як то кажуть.
поки не побіліє. Одна таке важлива річ, таке зауваження. Якщо у вас за один раз в духову шафу стає саме об'єм тіста пів-літри, от як ви, ну, пів-літри – це лише молока, тут ж у нас є і масло, ще і яйця, і сметана, і олія, це вже більший об'єм, то не за... але ви бажаєте зробити на літру, на дві, на три, не замішуйте все відразу. Отак по пів-літрі і заколочуйте. З проміжком в годину. Тому що зараз ви це спекти не зможете, тісто буде перестоювати, дріжджі будуть з'їдати всю здобу, яка є в тісті. Такі з'явиться, ну, такий неприємний, скажімо, ну, неприємний присмак такий дріжджовий у тіста. Ну, одним словом, це буде перестояне тісто. Тому замішуємо з проміжком в годину. Іду перевірю наше молоко. Молоко охолонуло. Я одною водою заливала миску і зливала, ще раз заливала, бо нагрівається вода. Отже, виливаємо молоко з олією. Молоко, як то кажуть, температура на палець. Є рецепт на око, температура на палець. Вставляєте палець, ну, якщо у вас немає термометра такого харчового. Приємно вашим, ну, вашим рукам, не гаряче, значить і дріжджа буде добре. Тут у мене родзинки вже сушаться. До речі, такий спосіб замісу по пів-літри є зручний тим, що ви можете додавати в одне тісто родзинки, в друге тісто цукати, в третє все разом. У мене син, наприклад, не полюбляє родзинки в тісті, тому от можна пекти такими партіями і потім лише, ну, при обмазуванні там от позначити, цукати зверху розкласти. І всі знають, що ця пасочка лише з цукатами. І так, молоко з олією, наливаю яйця, не всі. Пам'ятаємо, що лишаємо на обмазку, не весь об'єм. І отак є. Залишу, вистачить. Додаємо цукор. Із двох пачок дріжджів всипаємо лише поки що одну. В розчину додаємо половину об'єму. Якщо будете користуватися живими дріжджами, 50 грам, 25 в розчину, 25 вже потім, коли будете пекти, ой, вимішувати. Хоч дріжджі і швидко діючі, але лишаємо, щоб у нас воно трошки забродило і піднялося, тоді тісто не буде рватись. Додам сюди так, пів стакана борошна. Навіть менше, от мене не висипалось десь пів столової ложки. Розмішали, щоб не було грудочок, і ставлю в тепле місце. Де я зроблю зараз тепле місце? Я її поставлю в духову шафу, поставлю на низ миску з гарячою водою і закрию дверцята. Колись це, звичайно, це ж була заборона, не ходи голосно, не гупай дверцями, не хлопай, щоб тісто не падало. От щоб тісто було там собі, як то кажуть, в своїй атмосфері, ставимо в духовку. Не вмикаємо її і ставимо гарячу воду біля неї. Просто ставимо, щоб трошки заграла ця розчина. Наша розчина вже заграла. Не знаю, наскільки вам видно. Підивіться, така пінка зверху у нас є. Розчина стояла, ну, такі добрі півтори години. Не переживайте, що так довго. У нас тут, по-перше, і дріжджів мало, ну, а по-друге, паска потребує все-таки часу. Ось таке ми зараз маємо. Як ви бачите, у нас ще є невикористані інгредієнти. Ну, звісно, окрім борошна. Дивіться, родзинки у мене підсушилися. І я ще їх пересипала борошном.
Якщо їх так вводити в борошно, вони краще розподіляться по тісту і не буде, не внесуть в тісто зайвої вологи. Ось. Що нам зараз потрібно? Досипаємо решту дріжджів, ванільний цукор пачку. Ви можете додавати якісь ароматики вам. Я не знаю, можливо, цедру лимона, ну, будь-що, що вам більше подобається. Горілка та сметана. Масло, як бачите, у мене воно не розтоплене. Так ми його і будемо вводити в тісто. Цей весь час, ну і до того, ну, у мене стояло при кімнатній температурі. Воно просто м'яке лишилось. Трішечки солі, це буквально щіпку, тому я не можу навіть вам сказати, скільки це в грамах. Щіпка солі. Ой, класна, тепла така розчина. Хороша. Ну, як ви вже зрозуміли, рецепт цей не швидкий, він не замішується за один раз. Все-таки потребує вашої уваги. От, ну і традиційно Пасха печеться на чистий четвер, тому що це вже останній день перед тим, як буде винесена плащаниця з церкви. Вона, здається, десь об 11 годині в п'ятницю виноситься. Ну, десь так, ну не з самого ранку. Тобто ви ще маєте четвер день, і з четверга на п'ятницю цілу ніч, і до 11 годин десь в п'ятницю часу, щоб спекти Пасху. Так, додаємо борошно. Як і домовлялись, я даю такими повними ємкостями, стаканами, і тоді вже загалом порахуємо, скільки у нас грам борошна пішло. У мене є, скажімо так, в арсеналі, в записній книжечці рецепт, як то кажуть, для дуже зайнятих жінок. Там дуже довго стоїть Пасха. Зранку замішуєш, потім приходиш з роботи, вже її можна випікати. Ну, але це, звісно, це буде інший смак. Кожна Пасха є смачна. Більш здобна, менш здобна, легка, тяжка, жирна. Є такі от мосткі, тяжкі Пасхи. Це вже до вашого смаку. Щоб почати вводити масло, потрібно нам домісити Пасху до більш такого густого стану. Якщо ви переживаєте, що в тісті горілка, там у вас будуть куштувати діти, там, ну, або хтось, кому там алкоголь заборонений, ніякого алкоголю під час випікання вже не залишиться. Він якраз потрібен для того, що коли буде випаровуватися спирт при гарячій температурі, він буде робити більшу пухкість, всі пари алкоголю вийдуть. От, а також ваша Пасха буде довший час свіжою, не черствіти. Так, введу поки що родзинки. Як ви помітили, я не спішу додавати борошно, ну, тобто, ну, явно видно, що його мало ще. Помалу вимішуємо, тому що чим більше ми його мішаємо, тим швидше вже клейковина починає вироблятися. І якщо додавати все борошно там от одним махом, наприклад, там в рецепті сказано там 500 грам борошна чи кілограм, потім може бути забите тісто, а ви будете дивуватися. Я ж все зробила по рецепту. Так, можливо, у вас борошно не таке було. Може, у вас краще. І тісто постояло, і воно у вас просто забилось. Як казала моя бабуся, вимішувати треба до тих пір, поки тісто в руках не почне сходити. А я орієнтуюся ще на звук, як воно вже почне пухкати такими похірцями. Ну, так, давайте потрошку масло все разом не додаємо. Так, я буду цією рукою брати, бо буду її вмішувати. Взяли трошки, вмішали. От воно в мене таке в руках розходиться. Бабуся казала, тісто, це масло сховалося в тісті, можна додавати другу порцію. Загалом вимішування тіста
то такий фітнес, а уявіть, моя бабуся довгий час пекла завжди на 3 літри. І це кожна господиня замішала на 3 літри. Ну, тобто це взагалі. І завжди в процесі вже брали участь двоє. Один тримає ночове, щоб вони не скакали. От у мене вже ж миска також уже скаче. От. А при великій кількості тіста, то це взагалі самому не втримати. А другий вже місить. Ну, а ви уявіть, корова є і все. Ну, що ж в великих кількостях печеться. Так, ну і остання порція масла. Мушу під час вимішування, ну, вам це вже не видно, притискати до себе, бачите, вже фартуха вимазала. Бо коли я замішую десь на, не десь, а на літру, от, то щоб миска не скакала, я ставлю на стільчик зі спинкою, впираю туди миску і таким чином її фіксую, щоб вона мені не скакала. Ну, а тут по столу їздить. От, я не знаю, чи ще дати трошки. Чи місити далі, ну загалом, бачите, трошки ще ліпиться до рук. Треба, щоб воно відставало. Так, я буду просто так припорошувати. Тут ми вже на цьому етапі не даємо ні по пів склянки, ніяк, просто припорошувати. Тут буквально, може, що столової ложки вистачить, щоб вже тісто було таке, як потрібно. Знімаємо зі стінок всю смакоту. До речі, ну, вже на цьому етапі, певно, буде пізно вмішувати цукор. Ну, так, якби раніше, так можете спробувати. На літру молока завжди йшло півлітрова банка цукру. Але цукор раніше був солодкий. А зараз можна так і на солодкий натрапити, і на несолодкий. Якщо вам солоду мало, можна там вже поки ще таке тісто рідке, додати ще цукру, так спробувати, як вам буде добре. Але багато цукру не додавайте, бо тісто буде тяжким. Ну, не варто. Хай воно краще буде таким, менш таким солодким. Ну, воно буде солодке, але я маю на увазі таким не надто приторним. Зато у вас буде легке пухнасте тісто. Але якщо вам здалося, що дійсно мало і у вас там цукор не солодкий, спробуйте просто на смак. Так, пішла помила руки, бо ну, ми ж місимо, поки там не почне від рук відставати там тощо. От вона, мені здається, і відстає від рук. А раз і ще раз чіпляється. А чому воно чіпляється? Тому що на руках ще є тісто, а вже оті, як то кажуть, такі скатишки не потрібно вже якби давати в тісто. Тому я пішла помила їх, щоб ще раз переглянути, чи дійсно вже вистачить місити тісто. Тепер дивіться, ну, абсолютно не перестає тісто, і водночас воно м'яке. Це, ну, ви бачите. Звісно, це не таке тісто, що там можна розкатати там тощо. Це м'яке тісто на Пасху. Абсолютно, ну, трошечки, звісно, є, але загалом це абсолютно чиста рука. Тісто не тягнеться. І бачите, я підбираю по мисці, то воно так чисто підбирається, не розтягується по всій мисці. Ну що ж, на цьому етапі, думаю, вистачить йому. Ставлю в тепле місце, хай підходить. Я зараз поставлю на кастрюлю з гарячою водою, так кришку переверну, щоб ручка не виступала. На неї поставлю миску і накрию рушником. Раз підійде, я обімну. Коли вже підійде другий раз, я вже його принесу сюди, буду виробляти і ставити, викладати вже в форми. Все, відправляємо наше тісто на розтойку. Ну що ж, наше тісто вже двічі підійшло. Ось така маса у нас вийшла. Я її тут поки відставлю. Виробляти будемо олією. Поки тісто підходило, я вже підготувала форми.
вирізала по діаметру кружечки і зробила бортики. Поки що тимчасово скріпила з крапками, але коли закладу тісто, що мені вже не будуть заважати ці краї, я ці скоби зніму. Ось так. Ручки волію. Спіднизу таке тепленьке. Взяла і розділювач для тіста, але бачу, що він мені не знадобиться. Буду просто викладати форми. Але це і на краще, якраз буде така легка паска. Так, скільки у нас тут? 5 форм, більше, менше, менше. Буду накладати, ну, третя частина трошки більше, ніж третя, бо ж тісто буде підніматися в ході запікання. Загалом ви бортики можете зробити ще вище, тісто буде підніматися, бортики його не будуть пускати, щоб воно такими грибочками вилазило. Ось. І так як у нас воно таке живеньке тісто, я його просто так буду підвертати і викладати. Так, зараз я вам покажу. Ну, ось тут десь половина викладена. Так, беремо трошки більше вже тіста. Ну, якомога, ну, ми намагаємося такий зробити колобочок, щоб верх у нас був рівний, а краї так, якби то як загорнути під низ. Так, я буду йти в порядку зростання. Так. Вистачить на ці два. Сюди можна було би і більше, але я вже всі форми розкладу. Пасочки будуть рівненькі. Ну, тут у нас вийшла третя частина. Тобто паска буде нижча, ніж оця форма. Ну, як я вже сказала, я найчастіше я все-таки на літру вимішую. Не так то кажуть. Прицел збився, прицел, скільки форм мені буде потрібно. Ну, а сюди вже все решта. Аналогічно виробляю. Звісно, що зараз ставлю підходити. Як виросте вже в об'ємі, десь добренько підніметься. Хоча б в півтора рази. Я вже помажу яйцем і вставлю в духову шафу. Спочатку на невелику температуру, десь градусів 100, хай вони піднімуться до повного свого об'єму, бо якщо відразу гарячу її вставити, їх може порозривати. Тоді збільшу температуру до 180 градусів, щоб вони підпеклися. Коли вони вже, як то кажуть, ну вже от підпечуться, ну, буде видно, що набудуть свого кольору такого більш золотистого, я знову зменшу температуру. Ви знаєте, я чисто інтуїтивно так завжди робила, але бабусі дізналася, чому це, бо коли ми стали говорити, кажу, як ви в електродуховці печете, ну так, спочатку менша температура, потім більше, потім знову менша. Ось це також все елементарно, як то кажуть, на підсвідомому рівні. Коли печеш в печі, там так само є багато жару і все. Паска піднялася і підпеклася, все, двері, ну, сама заслонка відкривається у печі, щоб вже різко зменшити температуру, щоб паска не погоріла, але далі мала змогу пектися. Ну, як я казала, скоби зараз повиймаю, щоб вони тут не тримали мені більше тісто.
не пам'ятаю, чи сказала, скільки часу підходило тісто. Ну, добрих 2 години. Чи варто додавати ще дріжджі, щоб сходило? Не знаю, дивіться по своєму досвіду. Я не вважаю, що потрібно більше дріжджів. Більше дріжджів, його починає швидко, як то кажуть, перти тісто, і воно швидко перегриє, перекисає. Не знаю, маєте час, то все ж таки так, як то кажуть. Помалу, з розвагом, потихеньку, але щоб все було смачно, гарно, розмірено. Ось. Як я буду їх зараз ставити? Можете поставити в духовку вже так, як вони будуть стояти, і гарячу воду їм там підставити, або ще навіть вімкнути десь так, ну, на градусів 20, щоб така от атмосфера була в духовці. А можна я їх зараз поставлю на підноси і під низ кастрюлі з гарячою водою, і вони їх там звідти будуть підігрівати. Звісно, в кого є домашня плита, і от коли вона вже витопиться і вже починає схолодати, і вона така тепленька, ну то це взагалі краса для тіста. Поставили свої форми, тісто швидко піднялося. Ось і гайда до печі. Ну що ж, зустрінемося, коли я вже їх вийму. Ну що ж, наші пасочки випеклись. В духовці вони провели 55 хвилин. На температуру спочатку я ставила 150, поки вони росли. Я побачила, що вони вже доросли свого розміру. Вімкнула 180, почали так от вже жовтіти, зарум'янюватись, назад на 150 скинула. Через 25 хвилин я вімкнула на конвекцію духовку. Ось що у нас вийшло. Дивіться, я вийняла із духовки. І вони у мене постояли, зараз вам вже скажу, 20 хвилин. 20 хвилин вони у мене в формах. Вони ще гарячі, але ну, такі тримати в руках можна. Виймати, як моя бабуся казала, на щось м'яке. Або на полотенця, або ну, так от в руку. Якщо великі паски, то хтось виймає, а ти ну, на руки ловиш. Тут я просто вже тягну за папір. Ось. І знімаю. Ось такі у нас тонечки. Ну, як видно, можна було чуть раніше виняти. Ну, то таке. Головне, що вони в мене легенькі, я відчуваю. І як перевіряють, береш так, ага, не цеглинка, значить добре. Решта в мене стоять на плиті, ага, на ходу роздягається. Дивіться, хто має такий от набір форм, так от ідеально він стає, одне другого не тіснить в тій духовці. І я би так сказала, ну, на літр молока тіста тут буде забагато, але на грам 700, я думаю, ви можете сміливо робити, щоб вони такі ще були вищі, повніші. От, зарано виймати, як тільки от спекли і дістали, не потрібно з форм, бо якщо у вас будуть високі пасочки, то воно осяде. Буде верх давити на низ, і вони, як то кажуть, ще не стабілізувалися, але такі зморшечки будуть, такі поперечені у тіста. Так, несу решта. Так, тут у мене трошечки так поверху захотіло тріснути, але не катастрофічно. Тут у мене рушники лежать махрові. Вдвоє складений. Ну, а наверх вже такі серветки. Звісно, якщо у вас є ну, багато решіток, щоб розмістити, щоб така була вентиляція краще, то викладайте на решітки. Ну, в мене є буквально дві, що дві пасочки помістяться, більше ні, тому я викладаю, як то кажуть, як колись. Краса. Такі собі невеличкі пасочки.
Звісно, колись їх пекли такими великими формами. Але ви знаєте, для мене такі розміри на даний час є оптимальним. Це і в кошичок поставити пасхальний зручно, і в гості йдеш, несеш величене, то якось, я не знаю, мені акуратніше виглядає, коли ти цілу пасочку приносиш, а не від великої якісь там шматки краєш. Якось так. Якось так. Паперовими формами, так, я в них пекла, але на даний час я прийняла собі рішення, якби ними не користуватися, мене повністю задовільняють такі металеві. Ось, звісно, ви можете собі і в паперових формах їх відразу випікати. Я не знаю, це залежить від якості цього паперу. Є такі, що вони тяжко віддираються. А є, мені співробітниця розповідала такий випадок, що просто в духовці, вона бачить, що просто на очах розклеюється форма, і ти вже нічого зробити не можеш. Все, паска пливе. Ось, тому металеві форми, як колись, все перевірено. І так, поки вони остигають, я зараз зроблю глазур. Глазур я вже так прям сильно детально показувати не буду. Це, звичайно, глазур на желатині. Я, звісно, під відео повністю розпишу сам процес. Ну, загалом, я зараз цукор в воді розчиню на плиті. Ось, і на великих оборотах з желатином зіб'ю. Желатин буде попередньо замочений. І зіб'ю. Вже саме як буду взбивати, вже, як би сказати, підключусь. Його потрібно буде відразу наносити на пасочки, бо він дуже швидко застигає. Тому так, чекаємо, поки вони так вистихнуть добре. На самі такі гарячі-гарячі не наносимо. Хай воно все так собі прихолоне. Зараз я вам тільки йду, зараз буду желатин розмочувати. Ну, зустрінемося, коли вже зіб'ю глазур і буду наносити на паски. І так, я збила глазур з желатином, така доволі мастка, стійка маса. Треба її наносити і відразу посипати, чим ви думаєте, далі прикрашати, тому що вона швидко застигає і потім може не прилипнути те, що те, чим ви посипаєте, якими прикрасами. Можна сюди додати якусь краплинку кольору. До речі, я в інтернеті бачила, що роблять, там прикрашають паски ну, якимись квітами, ну, стісти я маю на увазі, косами, якимись візерунками. Я бабушку запитувала, ну, чи так робили. Ну, я ж не знаю, як було колись. То вона мені відповіла, що ніколи квітами, отакими косими візерунками прикрашалась корова є. А паска була завжди білою, і щоб ще так от така цівочка потекла. Зараз ми так зробимо. Ну, звісно, гарно, щоб потекла, а не так, як я ляпнула. Ну, зараз вона почне розтікатися, будуть тут і цівочки, і все. О, з цієї сторони є цівочка побігла. Так, відкриваємо. До речі, дістала цю посипочку. Що вона мені нагадала? Хтось пам'ятає, коли ті часи, коли не було таких цукрових посипок, фарбували пшоно і підсушували. Ну, не знаю, ну, тобто воно вже продавалось, так, тобто не самі фарбували. І отак, ну, таким чином, якби, отримували такі кружальця і ними от посипали. Ну, звісно, коли воно попаде на зуб, то таке собі, звичайно, такий собі смак. Ну, але ну, така була прикраса, іншої не було. Ностальгійні такі шарики. Ну що ж, я обмазую всі обсипаю. Зараз я трошечки пристигне. І розріжемо, побачимо, що у нас вийшло всередині. Наші пасочки вже застигли. Ну, для повного застигання самої глазурі ще трошки потрібно часу, ну, але вже ж хочеться побачити і самі, і вам показати, якою ж пасочка наша вийшла. Тож давайте розріжемо. Ну, ніж іде м'якенько.
Така вона у нас випечена. Ну, така здобненька. Відразу відчувається, що це не просто хлібчик, а це дуже добра здоба. Зараз відріжу шматочок. Спробую її. Відразу відчувається, що це Пасха. Ну, Пасха мого дитинства, Пасха моєї юності, це Пасха моєї бабусі, як вона нам її пекла. Отож, я вважаю, що всі рецепти хороші, всі пасочки смачні, на різний смак. Якщо вам сподобався цей рецепт, я буду дуже рада, якщо ви спечете Пасху за моїм рецептом. Перепрошую, обмовилась. Не за моїм рецептом, я вам тільки його передала. Отож, смачної вам Пасхи, натхнення на приготування. До побачення. До нових зустрічей.